Тут нам прекрасно потрібно розуміти, що ми вже 2014 рік, я всім нагадаю, якраз почались засідання в Будапештському форматі. 6 квітня 2014 року в Женеві на міністерському рівні відбувся Будапештський формат, який, от пан Геннадій добре це пам'ятає, закінчився чим? В результаті державний секретар Сполучених Штатів Керрі і Лавров говорили один з одним, а потім цей формат був зруйнований. Ми намагалися його скликати багато разів на різних рівнях. В архівах МЗС є відповідь Російської Федерації, я її процитую. Як кажуть на пам'ять, там було написано, що це насправді Україна, ви тільки от уявіть собі, порушила Будапештський меморандум, цитую буквально, шляхом організації путчу на Майдані. І насправді, чи є Будапештський меморандум політичними зобов'язаннями, а це політичні зобов'язання, чи іншими, Росія все одно порушила всі зобов'язання.